Відкритий кубок області з пляжного волейболу стартував у Сумах. Команди поділені на дві групи – жіночі та чоловічі двійки. За головний трофей – волейбольний кубок Сумщини – боротимуться 24 команди. Сьогодні стартові матчі провели жіночі команди. Заявилось на ці змагання 9 жіночих команд та 15 чоловічих. Вони представляють майже усі регіони Сумської області. Це є місто Ахтирка, і Конотоп, Глухів, Шостка, ну і, як, звісно ж, і Суми. Більшість команд з міста Суми. І вікових обмежень не було, також не було ніяких обмежень для професіоналів чи любителів цього виду спорту, але професійні гравці наразі проігнорували цей турнір, тому що вони готуються до етапів чемпіонату України, кубків України. Рівень суперників нормальний, звісно, не чемпіонат України, там посильніші команди будуть, але зараз всі дівчата тренуються, всі у гарній формі, тому я вважаю, що тут майже всі команди рівні, всі 9 вони рівні за своїми навичками. Я вважаю, що тут може виграти будь-хто і може програти будь-хто. Відбувається Кубок області з пляжного волейболу на студентському пляжі у парку імені Кожедуба. Змагання триватимуть протягом 3 днів. Спочатку чоловічі та жіночі команди зіграють групову стадію, далі їх чекають матчі на виліт. Фінальні ігри заплановані на неділю 7 липня.